Зараз активно обговорюють, що повістку, яку вручив Орківський військкомат людині, яка вже давно померла, підробили в фотошопі. Перше зауваження – колір бумаги. В одному місці він просто контрастує зовсім по-іншому. Здається, ніби це вставлений фрагмент. Але ні шумовий, ні ерор-аналіз нічого тут не показує. Просто це сама бумага така, оскільки це Орківщина, туди вже давно не завозять людської бумаги і друкують на чому є. Друга претензія, що рядки нерівномірно нахилені. Десь вони йдуть рівно, десь скошено. Це просто ілюзія, і за цієї вставленої білої таблички просто здається, що текст знизу йде скошено, а зверху рівно. Також це підтверджує відстань між рядками, яка скрізь одинакова. Третя претензія – печатка. Так само ні ерор, ні шумовий цю печатку не висвічують. На мою думку, це оригінально, оскільки є невідповідність відтиску, тобто не все відтиснуто, знизу бачимо, що якийсь текст пропущене. І це таке часто буває в оригінальних печатках, коли дуже багато разів штампуєш. Проте, як виявити підробку, а також багато цікавих сервісів в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.